За останні роки у великих містах виросло чимало новобудов. Проте львівська будівельна компанія «Данмарбуд» зводить нові будинки не лише у Львові, а й в районах. Нині перший проект компанії – житловий комплекс «Надбужанський» – вже на етапі завершення. Компанія «Данмарбуд» працює на ринку вже більше 10 років. За цей час ми реалізували безліч проєктів у місті Львові та також Львівській області. Один з наших перших великих проєктів в районі – це є ЖК «Надбужанський». Новий красивий п'ятиповерховий дім в Буську одразу вирізняється сучасним дизайном. А от до зведення ЖК «Надбужанський» долучилося чимало місцевих компаній та мешканців. Під час будівництва ЖК «Надбужанський» нам допомагали самі ж мешканці міста Буська та прилеглих територій, тобто сіл, а також нам допомагають будувати місцеві виробники будівельних матеріалів, такі компанії як «Красне Буд» та «Красне Брук». Житловий комплекс «Надбужанський» планують завершити наприкінці весни і вже у другому кварталі цього року здати в експлуатацію. Нашим клієнтам ми пропонуємо індивідуальний підхід до планування квартир. Також планується, тільки дозволить нам погода, влаштувати благоустрій, під'їзд до будинку, до під'їздів, влаштування дитячого майданчика. На першому поверсі в нашому житловому комплексі буде знаходитися аптека, магазини, також планується спортзал. До слова, компанія «Данмарбуд» співпрацює з державною програмою молодіжного кредитування, щоб допомогти кожній новій сім'ї придбати затишне родинне гніздечко. Це кредит для молоді віком до 35 років. Якщо молода сім'я має троє дітей, то вона має знижку на цей кредит 50%. Якщо кредит надали там 800 тисяч, то якщо троє дітей, то сім'я сплачує 400 тисяч з протягом 30 років. Наступним кроком компанії «Данмарбуд» стане будівництво нового житлового проєкту в містечку Турка, в якому охочі вже можуть придбати свою майбутню оселю.